Дивіться, на жаль, багато управлінських рішень вони відбуваються не стратегічно, тобто запланували, забюджетували, і там протягом 3 років, ви знаєте, що здебільшого бюджети Євросоюзу, припустимо, вони плануються не на рік, а на 3 роки, а у арабів, припустимо, на 5 років, тобто в них такі 5-літки є, для того, щоб реалізувати проекти повністю. У нас, скоріше, ну, подібні заяви пов'язані з рефлексією. Ну, це так само, як з 1000 гривень, да? В цілому ідея, ну, непогана, да, стимулювання вакцинації. Але з точки зору виконання це скоріше рефлексія, реакція моментальна, ніж заплановані речі. І тому ми бачимо, що в глибоко дефіцитних бюджетах, ну, складно реалізувати і як заходи по посиленню оборони, в тому числі по посиленню нашого кордону, тому що це, ну, власне, профільний бюджет, так само і по стимулюванню вакцинації. Чому я приводжу такі 2 різних приклади? Тому що вони, ну, за алгоритмом дуже схожі. На одне потрібен додатковий бюджет і потрібні, ну, якби більш продумані, да, речі, тому що це ж не відбувається так. Міністр сказав, відразу почали будувати. Це ж це процедура, там зміни до державного бюджету. Насправді, ну, це місяці просто, щоб документально оформити. Тому, знову ж таки, добре, що ці реакції є, принаймні, що ми розуміємо небезпеку ситуації на білоруському кордоні. І в цілому ми, ну, розуміємо, що те, що відбувається в Білорусі, це, по суті, боротьба Лукашенка з євроінституціями, да, і дестабілізація регіону. Тому, безумовно, ми маємо бути готовими. Наш кореспондент